Ця камера під посиленим контролем у колонії з посиленим контролем. Сюди потрапляють довічно ув'язнені вбивці і гвалтівники, які порушили внутрішні правила установи. Зараз тут перебувають шестеро чоловіків. Усі протестують проти побутових умов та встановлених у колонії правил своїми методами. Валерій Петровський і Павло Криконов порізали собі вени на руках. Ну, рапорта, уніження, вот, угнобення, медицина. Що ще у нас тут? Питання, условия, ну і далі тому подобне. От, до чого доводять. А Андрій Маляренко намагався повішатися. Я вчора от вішався, мене доводять до цього. От я вскривався. Я вже не знаю, що мені ще робити, що як мені взагалі, ну я вже не знаю, мене вже родные плачут, я не могу ні домой не позвонить, ні матері не сказати, ні отцу не сказати, ні поздравить їх ні з праздниками, ні з чим. Я не могу нікуди дозвонитися. Мене гнобять тут. Мене закривають в яму. Я з ями не вилазю. Такими методами засуджені, кажуть, протестують проти невідповідних побутових умов у камері та знущань і висувають свої вимоги. Доведення конкретно адміністрації, конкретно начальства. Требуємо, щоб воно, ну, відсторонили їх відсюди, взагалі, уволили. Адміністрація на поступки не пішла, тож в'язні 22 січня оголосили голодування. Офіційну заяву про акцію протесту в такий спосіб подав лише Валерій Петровський, решта голодують неофіційно. Каша сирая, грязная, без жира, с тараканами, ну все, ужас. Старшого кухаря їдальні Миколу Цибульського звинувачення про тараганів у каші обурюють. Засуджений запевняє, їжа свіжа, смачна, якісна і ніяких тараганів. Це хворі люди, що я можу сказати. Я відповідаю за своєчасне і якісне приготування їжі. Що їжа придатна для споживання, підтверджують інші засуджені. З кожним годом колонія міняється, міняється тільки в лучшу сторону. Оцей чоловік, який загалом перебуває в місцях позбавлення волі 26 років, запевняє, харчування в колонії добре, а умови пристойні. Я сижу вже у 26-й год по сравнению там з другими там учреждениями. То здесь можна знаходитися годами і з здоров'ям буде все нормально. Но в других учреждениях там у них намного хуже. Це точно. Начальник колонії Олександр Новосядлов каже, заколотники таким чином намагаються тиснути на адміністрацію. Їхні основні вимоги – це надати їм незаконні пільги, зокрема, слідувати по всіх дільницях безперешкодно, отримувати заборонені предмети, маються на увазі алкогольні напої, наркотичні засоби, мобільні телефони. От. Ми, відповідно, згідно законодавства, не маємо права цього їм надати. Тим часом протестувальники продовжують голодувати та завдають собі далі каліцтв. Коли від суїцидів наглядачі в'язнів рятують, то припинити голодовку не мають права. До того часу, поки суд не винесе рішення годувати їх примусово. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр.